Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Виснажені роботою та карантинними заборонами, українці готуються до новорічних святкувань. Наскільки масовими та чи безпечними будуть гуляння? Йдемо запитувати. Євген із друзями їдуть в Карпати. У нас просто така традиція, що ми кожного року їздимо великою компанією, чи 15, десь буде 17, можливо, в баньку. Як? Все як по фільму, по класиці. Святкуємо у хаті, собі накриваємо стіл. Тетяна з Ігорем і маленька Вероніка святкувати поїдуть до родичів у село. Впевнені, теплі обійми близьких зараз необхідні всім. Вони вели сидять рідко, тому з удовольствием з нами цілуються. Ці двоє друзів – бармени. Якщо Женя в новорічну ніч працюватиме, то Артуру пощастило більше. Він святкуватиме. Планую пригласити тільки тих, з ким хочеться провести Новий рік. Хочеться провести його прямо так душевно в компанії своїй. Хлопець уже склав список запрошених. В моїй кухні поміщається 16 чоловік і всім є де сість. Поэтому я приглашу як можна більше людей. Надіюсь, буде чоловік 20. Усі наші герої автоматично будуть у групах ризику, пояснює лікар-інфекціоніст. Як вони ризикують інфікуватись, коли буде тісний контакт в приміщеннях, які зараз в зимовий період менше провітрюються, менше циркуляція повітря йде. Все це може збільшувати ризик інфікування. У Європі цьогоріч святкування вдома під жорстким контролем. Британцям можна збиратися лише сім'єю. Та й то до себе можна запросити родичів тільки з двох різних адрес. У Лондоні і на південному сході Англії приймати гостей заборонено взагалі. А в Німеччині за одним столом тільки 5 людей. В ЄС очікують, такі суворі заходи покажуть результат уже після Нового року. В Україні ж, за прогнозами Центру громадського здоров'я, у цей час очікується якраз пік захворюваності. Розрахунки показують, що пікові періоди захворюваності припадають на середину січня і триватимуть десь до середини лютого. Щоб після свят не поповнити статистику, Євген пропонує свій спосіб контролювати гостей. Якщо б їхали тільки ті люди, які здавали тест, але це вийде трошки дороговато. Ми так собі придумали, що ми просто будемо на відстані витягнутої руки стояти один від одного. А от друзі-бармени запасаються святковими масками. Хтось був зайчиком, хтось лисичкою. Одягнути маски та мити руки – банальні, але дієві правила, пояснюють лікарі. А ще радять обмежувати контакти з родичами літнього віку та добре провітрювати приміщення під час святкування. А ще краще відсвяткувати у вузькому родинному колі.